Повість має бути. Я прочитала лише дві коротенькі сцени з нею. Христина лизнула кукурудзу і скривилася, мов вчорашній кисіль. Сіла на присідки, до лоба приклеїлися кілька жовтих зернят. Тітка сховала мою відрізану косу у холодильник, і більше не треба було відрощувати волосся довше плечей. Твоїх кучерів завжди було достатньо. Чи важливо, як часто ти бачиш мене по вранішньому спухою, у сорочці смугастій та синій? Ні, краще засмажу картоплю на вечерю, і будеш їсти її з домашнім кисляком. І, можливо, тебе пронесе, як мене в п'ятирічному віці. Я на вулицю бігала кожні 10 хвилин, так що мені взаду. Тому все одно, навіть якщо намазати кремом розтяжки під сідницями, не допоможе, щоб Ганя не казала. Фу, солоно як чоботи. Жінка ще раз гризнула кукурудзу і вимкнула газову плиту. Величезна мальована каструля востаннє булькотнула і стихла, повна гарячої сердитої кукурудзи. Не приходь сьогодні додому, не приходь, не приходь, не приходь. Або прийди о 10-й, я сховаюся під ковдрою, дощем холодною ковдрою великі жовті соняшники. Христині брови вдумливо тремтіли, вигиналися, мов хвойні голки в надвечір'ї, і не чути їх було, як скрипіли двері. Побиті деревом залізні двері штовхнув високий худий чоловік. Розувся, ледь не падає, босі ноги у журливих шкарпетках ковзнули по дерев'яній підлозі, і лише посмішка на вустах Славка нахмурила спільніле обличчя. «Христе, ти сьогодні раніше? Раніше відпустили?» Вона наглухо прикриває халатиком груди і витерла довгим рукавом залишки кукурудзи та солі на густах. «Насип їсти!» Шипучі чоловікові очі ловили аромат смаженої картоплі, а густа рожеві та повні захиналися слиною, кисляком та мовчанням. Христя сиділа поруч, дзьобила вівсяне печиво. «Завтра на садочку комісія, вдруге їдуть, а я ще 3 місяці не попрацювала завідуючою. Завезеш після обіду Жені до тітки Полі? Вона ще мала нам передати кілька десятків яєць, сказала, що й гуску зарізала. А сама не можеш?» Славко звивається плечима і роздратовано зиркає на Христю. «Та кажу ж, не вирватися завтра з роботи. Опісля заїдеш, налий мені 100 грам. Давай, ворушися!» Чоловік важко зітхає, і Христині очі тонуть у випарах перегару. «Не всю норму сьогодні вицідить», – цвіркає жінка. «Держи, подивися». Вона вивертає кілька пляшок з горішньої шафи. Червоне вино бризкає на Славкові штани. Кілька крапель дістає до підборіддя Христі. Вона невміло злизує їх язичком. Грубий і важкий пруд стоїть у моєму горлі. Я задихаюся від ненависті, впертості, розчарування. І на колінах треба буде лазити з чорною ганчіркою, вигрібати в калюжу дешевої горілки. Краще б злизав її. Кинувся до моїх ніг і злизав її. І облизав ті краплі спирту на моїх скорубих п'ятах. Дивно розростається мені шипуча гуля і прориває білими іскрами злості мої груди. Славко жбурляє Христю ложкою і так само швидко схоплюється за стол, штовхає жінку на підлогу. Є носоком у груди, іначе не пахло на кухні питвом, лише глухими схлипами. Та й до сірих чоловікових шкарпеток приставали липкі Христині стогони і голі важкі груди. «Прикрийся і труси натягни!» Славкові схотілося спати. Христина застібнула бюстгальтер і шлейки хлопнула зі звуком цілунку у голе плече. Провела рукою по ключицям і боязко дмухнула на зеркало. Їй здалося, чи за дверима сковзнула тінь чоловіка. Ні, гуля росла в ній, як невміння прощати руками підгниває на днищі живота. Затули долонями груди, аби не бачити білий наростень, і швидко ковзає від частих сукнів. Накинула сивий плащ. Пух перескочив на її плече і сховався під лівою пахвою. Христина зустрічає діброва сірих тополь, і десятки смутних облич усміхається її круглому животику. Христі гидко від того, що вона наїла собі друге підборіття, навіть якщо з родами, вона вимається молоком і місячними, і вона знову стане колишньою. Гуля нікуди не зникне, прочепиться, як чоловікові шкарпетки з її боку ліжка. Все, це дві сцени.